Ми за цивілізований ринок, але, вибачте, не за базар і не продаж української землі наліво-направо. Ми за те, щоб нарешті держава все-таки створила прозорі. Перше, необхідно терміново встановити, скільки в нас тієї землі і провести цивілізований облік. Наступне, створити однозначно уповноважений від імені держави орган, чи це буде земельний банк, чи агентство, яке буде мати право від імені держави викуповувати землю у тих, хто її хоче продати. Наступне, реальна ціна на землю. Не та, що зараз хтось там встановив в межах $1000, але реальна ціна землі, яка є сільськогосподарського призначення. Наступне, ми хочемо, щоб все-таки були ті запобіжники, щоб не дозволити продати землю іноземцям. Наступне, в одні руки обмеження встановлені, колеги, коли нині цей законодавець від «Слуги народу» пропонує 210 тисяч гектарів в одні руки, хто нині з українців, з фермерів, спитайте будь-кого, хто реально живе в селі, обробляє землю, зможе купити за таку ціну і таку кількість, звичайно, що простий селянин не зможе. Наступне, створення умов для фермерських господарств. Ті люди, які народилися, які живуть сьогодні в селі і мають досвід обробляння землі, щоб вони мали право жити і працювати на своїй землі. Польща відкрила ринок землі. Але давайте уважно подивимося. Так, це успішна аграрна країна, де, до речі, зараз 2,5 мільйони фермерів. Це навіть не сотні, а в тисячі разів більше, ніж в Україні. Це так для початку. Перше, іноземці. Чи дозволено в Польщі продавати іноземцям? Дозволено. Але іноземцям, котрі прожили не менше ніж 8 років на території Польщі і з дуже величезними обмеженнями. Друге, з окремими дозволами. Так, абсолютно правильно. Дякую, Марка. Друге питання. А скільки дозволено в Польщі продавати землі? 500 гектарів. 500. Не 210 тисяч гектарів, а 500 гектарів. 500. А по якій вартості? В Польщі на сьогоднішній день вартість від 20 до 25 тисяч євро. І це є дуже важливий момент. Йдемо далі. Чи змогли польські фермери, яких тепер 2,5 мільйони, і які на сьогоднішній день випереджають всю Європу за темпами росту аграрного, купити землю? Змогли. Тому що в Польщі видають кредити під землю під 2%. 2%, я наголошую. Щоб ви зрозуміли відсоток, який сьогодні пропонують українські банки, що мене поправлять фінансисти, починається десь приблизно від 25. Так. Тільки починається. 15,5 облікова ставка Нацбанку. Правильно, тільки облікова ставка, це правильно. 25%. Міністр Мілованов, ну це мій герой взагалі в цій новій команді, стверджує про те, що ми в бюджеті заклали, мовляв, 4 мільярди, які проблеми. Я вам скажу, так 4 мільярди вистачить для того, щоб забезпечити 0,7% кредитів. 0,7, тому що мова йде про 40 мільйонів гектарів. Ну це проста арифметика, це берете калькулятор і рахуєте просто гроші, відсотки і скільки будуть компенсувати. Це маніпуляція чистої води. В законі чітко записано, що підприємства, які орендують землю 3 роки, можуть її викупити незалежно від форми власності. Іноземні підприємства. От в чому тут все сербор? Більше того, чому 8 років, наприклад, в Польщі, в Німеччині 8 років? Ніхто тут не сказав про слово сівозміна. Що таке сівозміна? Є 4 роки, 6, 8 років, дивлячись, яка земля. Сівозміна – якість господарювання, як ви господарюєте на цій землі. Чому дали 3 роки? Сівозміна показує, як через 4 роки ви покажете якість цієї землі. Чи ви виснажили цю землю, наприклад, олійними культурами, рапс посадили за рік-два, і після того на цій землі більше нічого рости не буде? Чому Польща, Німеччина дає 8 років? 400 гектарів в одні руки, все, крапка, та сама Німеччина, Японія, Ізраїль, Австралія, Хорватія, виключно на законодавчому рівні, виключно громадянам своєї країни, виключно. Що робить Німеччина? Попробуйте купіть. 8 років ви маєте працювати на цій землі, 8 років. Так. Ви маєте довести державному органу, що ви маєте спроможність обробляти знання. Це означає, що ви маєте закінчити виключно німецький виш. Виключно німецький виш. Щоб закінчити німецький виш, ви маєте скласти іспит на знання німецької мови.
А щоб працювати в Німеччині 8 років, ви маєте взяти дозвіл в держави на право працювати в Німеччині і на право перебувати в Німеччині. Практично громадянство ви маєте отримати. Не продадуть без громадянства в Німеччині землю. Тому дві проблеми цього закону. Це те, що вони продають іноземцям перше, і вони не жодного слова не сказали про якість землі. Ось у чому є проблема. Добре, пане Руслане, а якщо до селян прийде підприємець, який раніше провадив господарство на їхній території, те, про що казав Дмитро Добродомов, і скаже, я готовий вас купити, навіть за 2200. Я купую всю ту землю, яку ви маєте, до кожного конкретного селянина. Основний. Їм продавати земля, це, Наталушко, погоджуватися? Земля – це не просто специфічний товар. Це в сьогоднішніх умовах – це фактор національної безпеки. І держава має бути найвищим арбітром. Державний земельний банк. Максимум громада. Що ж буде далі? Скуповують по маленьких клаптиках, добре, по паях. Я вас питаю, потім... селянину погоджуватися чи ні? От нас дивляться люди зараз в селі. Будь ласочка. Вони думають, я маю землю, я хочу продати. Мені потрібні гроші для навчання, для квартири дітям, ще для якихось потреб. Зрештою, для лікування. Державний земельний банк за ринковою ціною я не маю можливості обробляти. Я продаю... Український державний банк земельний. Крапочка. Тобто все. Підприємцям, підозрілим, будь-яким, хто приходить і каже, що я хочу купити, селяни не мають. В Америці скуповує держава. Продайте. Держава скуповує землю. Але я вам скажу, тільки ми між собою. От українці між собою. Все. Ніхто не буде платити десятки тисяч доларів, які зараз хтось собі уявив. Тепер, що до цього, як використовувати землю? Оренда чи власність? Що можуть зробити фермери, що не можуть? От відповідаючи цим, от просто до пані Юлі, я є співвласником підприємства, яке в Львівській області має трошки більше 200 гектарів землі. Ми станом на сьогодні, я думаю, є одними з найбільшими підприємств, які мають посаджені ягідники. Ми маємо станом на зараз посаджених більше 140 гектарів ягідників. В тих 140 гектарів вклали не один десяток мільйонів гривень в орендовану землю. Ми цю землю взяли офіційно на аукціоні і платимо за неї офіційну орендну плату. Ми в 2017 році були рекордсменом в Львівській області, тому що в Бродівському районі ми взяли земельну ділянку і за один гектар на аукціоні ми купили право оренди за 10 300 гривень. Це 400 доларів ми платимо в місцевий бюджет в рік. А нам зараз пропонують за 1000 доларів ці купити землю. Відповідно, це є питання не то, що нефаховості, це є питання захланності людей, які... Цей закон підтусовують під, скажімо, тобто, якщо вам би це було вигідно купити цю землю. Ну, якщо говорити про фермерські господарства, чи якщо говорити про агропідприємство, звичайно, що це є вигідно. Але якщо говорити з точки зору безпеки держави, це категорично небезпечно. Тому що одна проста норма, яка є закладена вже в цьому законі, 230 тисяч гектарів в одні руки, це є нонсенс. Якщо б там було закладено 200 гектарів. 300 гектарів. Хто працює на землі, той має поняття, що таке 200 гектарів обробити. Це є величезне. Тобто 200 тисяч скупити в одні руки, це ми можемо порахувати на пальцях однієї руки, можливо, двох в Україні, людей, які гіпотетично мають такі кошти. Звичайно, що це будуть купляти не громадяни України, і це все робиться під того, щоб просто за безцінь продати найдорожчі землі. Держава створює умови для відшкодування тих самих саджанців, для відшкодування техніки, для створення умов праці і так далі, і так далі, і так далі. Тоді гарантії збуту, гарантії збуту і так далі. Тоді ця людина має сенс займатися на тій землі і хоче це робити. Пане Юлія, ваш... даєте змогу, от вам землю, все, що ви можете з нею зробити, продати. Кредити вам не дамо, відшкодувань не дамо, нічого не дамо. Беріть, продавайте і все. Пане Юлія, ну ваша репліка, які запобіжники, так? Оце ж важливо. Так, так, дивіться, коли почалась тема землі, ми зібрали фермерів, асоціації наших фермерів, і слухали їхні пропозиції, і ми написали свої запобіжники на ім'я президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради, листи, де ми попросили ввести власне ці запобіжники. 300 гектарів в одні руки. Людина повинна проживати на території 5 років, вести сільське господарство на даній території, ще краще мати сільськогосподарську освіту. Якщо буде відкритий продаж землі українцям, другий аспект – крок. Українець, ставши власником, має право продати цю землю будь-кому без обмежень. Іноземці тобто чи не іноземці – це будуть другі руки. Другі руки – це немає. Тобто вже обмеження такого, що не можна продавати іноземцям, не існує. Навіть якщо ви це приймете в законі, щоб не продавати іноземцям, я не кажу, до речі, а ви знаєте, скільки
вже ізраїльських фірм, ліванські, арабські, китайські є на території України аграрні, і скільки працюють більше 10 років, і скільки вони мають вже громадянство України, крім свого. Землю сотворив Бог, і це є істина. Але друга ж істина. Треба Святе Письмо читати цілісно, що Бог сотворив землю для того, щоб людина нею господарювала. Відповідно, як людина землею не господарює, то вона грішить проти дару Божого, який вона має. Тепер перейдемо до наступного. З точки зору цієї богословської суспільної, як оцінюється оцей ринок землі чи продаж землі? Я тут покличуся на митрополита Андрея Шептицького, який пережив дві війни. І в його навчанні є принцип. Під час війни землею не торгується, тому що під час війни за землю воюється. І це є принцип непорушний. Тепер ще є наступна справа. Але ви знаєте, коли ми говоримо про землю, про любов до землі, тут згадувалися різні нюанси. Значить, певно, що треба буде після війни визначити якісь речі. Всі ніби за цивілізований ринок землі, тільки Україна досі... Є якісь побоювання, от послухавши ці всі аргументи? У мене є побоювання єдине. Ми 28 років нічого з цим не робимо. І ми лишилися єдиною країною в Європі, практично в світі, де цього ринку немає. З обмеженнями, запобіжниками і так далі. У нас його просто немає. І всі діючі політики продовжують далі, грати на наших страхах, що це буде страшно. Звичайно, страшно. Як ви хочете навчитися плавати, треба зайти в воду. Все.